Петро Марченко на комунальному підприємстві «Полтававодоканал» 26 років. Раніше, говорить, таких змагань не було, але у своїх силах забивати м'ячі в баскетбольну сітку і ворота Петро Леонідович впевнений. Найважче м'ячі забити ворота, найважче. Ну, во-первых, стрілу повернути ідеально невозможно, щоб вона ударила по м'ячу правильно. Яйцо роздавити проще, ніж м'яч забити. От. І я так вважаю, що м'ячі найсложніші будуть соревновання в м'ячах. Головні критерії на цих конкурсах в баскетболі – закинути 3 м'яча в кошик, при цьому не зацепити стійку з кільцем. При футболі всі 3 м'яча повинні попасти в сітку воріт. І при конкурсі яйце повинні зубом ковша роздавити яйце, при цьому не роздавивши рюмки. Вони тут всі вправні. Хоч і не м'ячі головні в їхній роботі, а застарілі комунікації та зношена каналізація, м'яча ганяють, як справжні футболісти. Полтавці таке бачать вперше. Власне, вперше в обласному центрі і проходить конкурс комунальної майстерності і вправності «Кращий за професією». Змагаються два водоканали – Полтавський і Кременчуцький. Всього у 8 номінаціях 50 учасників. В середньому – по 6 у кожній. Ми згадуємо про вас тільки тоді, коли у нас в крані чи води немає, чи щось інше відбувається. І не знаємо, і не бачимо іншу сторону вашої професії, і не говоримо про те, яка вона важка. Мабуть, сьогодні ці змагання повинні показати нам іншу сторону вашої професії. Ми повинні розуміти, що це та галузь, яка складає, мабуть, комфорт нашого життя. Ідея визначити кращих у галузі належить нинішньому генеральному директору «Полтававодоканалу» Василю Воротинцеву. Свого часу він очолював Донецьк теплокомуненерго. Звідти і приніс цю ідею. Я знаю, що вони були і раніше в Полтаві, але ж вони не були такі масштабні. Тому в цьому році ми вирішили провести перший такий масштабний захід для того, щоб населення міста і учасники якось по-другому віднеслись до своїх професійних обов'язків. Сьогодні в Полтаві дійсно велике свято, тому що зараз в державі є дефіцит кадрів, і професійні кадри – це основа роботи підприємства, особливо підприємства житлово-комунального господарства. Свято збираються зробити щорічним. Очікують, що наступного разу до нього приєднаються і районні водоканали. Переможців нагородили серйозними призами – побутовою технікою та грошовими сертифікатами.